Понад 4300 російських армійців загинули в неоголошеній війні на Донбасі. Такі цифри оприлюднила російська правозахисниця та засновниця інтернет-проєкту «Груз-200» Олена Васильєва. За її словами, з цієї кількості Міноборони Росії опосередковано визнало загибель лише 900. Батьки отримують документи, де йдеться, що їхні діти померли внаслідок інсульту, травм та інших фізичних недугів, або навіть наклали на себе руки. Сім'ям цих загиблих обіцяють по 2 мільйони рублів, це близько 49 тисяч доларів, і лише за умови, що ті мовчатимуть, підкреслила правозахисниця. Втрати української сторони станом на початок жовтня склали 946 бійців.